Хотів би повідомити українським засобам масової інформації про те, що це перший офіційний візит міністра закордонних справ Канади після формування нового уряду і після того, коли прем'єр-міністром Канади став пан Трюдо. Після виборів в Канаді, після обрання нового прем'єр-міністра, ми мали з паном Трюдо тривалу телефонну розмову з приводу того, як ми далі будемо продовжувати розбудовувати українсько-канадські стосунки. І я дякую за те, що міністр закордонних справ прибув до України. Канада є одним з найближчих союзників України. Канада – це держава, яка підтримує Україну в нашій боротьбі проти російської агресії. Канада – це країна, член Великої Сімки, Канада – це член НАТО. І саме завдяки позиції Канади Україна отримує як зовнішньополітичну, так і економічну і військову підтримку. Близько 200 військовослужбовців Канади зараз працюють з українськими збройними силами, тренують українські збройні сили і не дають технічну допомогу для того, щоб українські збройні сили відповідали високим стандартам НАТО. Ми вдячні Канаді за гуманітарну допомогу, яка надається Україні. Допомогу як в тренуванні нових українських поліцейських, так і допомогу безпосередньо технічно з тією метою, щоб українська поліція відповідала найвищим стандартам. І надалі продовжувати підтримку реформування збройного сектору України, чим також опікається Канада і наші західні партнери разом з Сполученими Штатами Америки.